Так, тіло Андрія Філика зустрічали у Вишнівецькій громаді. Навколішки і зі свічками. Сьогодні провести захисника в останню путь зібрались приблизно 200 людей. Панахиду за загиблим відправили у місцевій церкві. Помолитись за Андрія прийшов Василь Ліберний. Чоловік розповідає, був директором школи, в якій навчався хлопець. Все життя покійного мене прийшло на моїх очах. Тому що від дня народження важко говорити мені. Досить порядна сім'я, знаєте, проста сільська сім'я, але досить багато приділяв уваги вихованню духовності і праці. Дитина була, знаєте, сама малку і в школі, досить така послушна і працьовита. Чи в майстерні, чи на ділянці, він любив сільське господарство, він любив коні. Дуже такий вічливий хлопчина був, і його сестри гарно вчилися, він добре вчився. І був прикладом для дітей. Після молебні колона рушила до кладовища. Тут зібралась рідня Андрія Філика. Його бабуся розповідає, онук з перших днів повномасштабного вторгнення хотів захищати Україну. Він був сухняний, добрий, веселий хлопець. Всіх слухав, допомагав всім. Поховали сьогодні нашого героя, нашого сина, самолучшого мого похресника. Він був в селі, його знали дуже доброю людиною, щоб всі не пишалися і брали приклад на даний час в нашій Україні. Перед тим, як поховати Андрія, під звуки гімну України військові розгорнули над його труною синьо-жовтий стяг, а потім передали його матері бійця. Також їй вручили грамоту пошани і скорботи від головнокомандувача Збройних сил України. Анастасія Чучко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.